Карантинна допомога для дітей ФОПів. В Україні уряд відновив виплати фізичним особам-підприємцям допомоги на дітей у зв'язку із запровадженням карантину вихідного дня. Виплати отримують підприємці першої та другої групи платників єдиного податку за період з 1 листопада по 31 грудня. Що потрібно знати ФОПам, аби не прогавити свій шанс отримати допомогу від держави, розкажуть мої колеги. Вінничанка Валентина – справжня фея краси. Декілька років тому розпочала власний бізнес з надання косметичних процедур. Аби бути чесною перед державою, оформила ФОПа та весь час чесно сплачувала податки. Втім, карантин ніс власні корективи у підприємницьке життя Валентини. Заробітку не було, а податок платити потрібно. Більше негативних сторін, ніж позитивних. Ну, в моїй сфері, наприклад, це, якби, що я можу сказати, ціни, наприклад, на матеріали підростають, клієнтів я втрачаю, оскільки в мене не настільки, якби, як це на українській мові сказати, потребітельські услуги. Да? Якби нарощувати вії, ну це не всі зараз хочуть і не всім це якби потрібно. Валентина – мама двох дітей. Аби підтримати підприємців, які втратили роботу через карантин, уряд запровадив виплати на дітей ФОПів з травня по серпень поточного року. На кілька місяців програму призупинили, однак нині грошову допомогу для дітей-підприємців таки повернули. ФОПи, які обрали спрощену систему оподаткування, вони є першої або другої групи і відповідно сплачують єдиний податок. Ці фізичні особи-підприємці, які мають дітей до 10-річного віку, звертаються до органів соціального захисту за допомогою саме на дітей. Допомога призначена на дітей віком до 10 років. Для дітей до 6 років ця сума становить 1779 гривень, а для старших віком від 6 до 10 – це 2218 гривень. Ця сума хоч і невелика, проте досить необхідна, розповідає Валентина. Оцінюючи, наприклад, мою ситуацію, мене дуже ці кошти виручають, оскільки у мене старша дитина і 7 років, маленький ще зовсім, тому що навіть року немає. Можливості активно працювати в даний момент немає, тому ці кошти, якби, хоча це така невелика сума, але вони дійсно мене виручали. Департаменці соцполітики наголошують, для тих ФОПів, які оформляли допомогу в травні та досі мають свій бізнес, додатково звертатися до органів соцзахисту не потрібно, адже виплату нарахують автоматично. А ось підприємцям, які бажають оформити допомогу цього разу, необхідно звернутися до спеціальних органів з низкою документів. Зробити це потрібно не пізніше 15 грудня. Документи – це такі, як заява встановленого зразка, копії свідоцтв про народження дітей, також копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, також довідку про відкриття рахунку в банківській установі. І така ще є форма ОК-7 – це довідка, про, скажімо, власне, це відомості про застраховану особу. За часів дії програми виплат з травня по серпень цього року грошову допомогу отримали 87 тисяч підприємців на понад 115 тисяч дітей. Загалом обсяг виділених урядом коштів склав понад 1 мільярд гривень. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.